Вже 10-й. До Мукачева прибуває черговий евакуаційний потяг з Донеччини. На перон виходять українці. Уїжджали під обстрілами, їли, сумки винесли. А так все добре. Стекла вже розбиті. Страшно. Сьогодні теж вночі був сильний обстріл. Тяжело, ну, спасибо, все хорошо, вообще, і в поїзді хорошо, і там ми помістили, і все. Спасибо огромное, вообще. Пані Людмила евакуювалася з Константинівки. Щойно зійшла з потяга та каже, що ця торбинка – єдине, що нагадує про колишнє життя. Встигла взяти з собою лише речі першої необхідності, адже доводилося збиратися швидко. Не дуже безпечно, у нас як квест. Виходиш з свого жилья, вернись живим. І в своєму домі небезпечно, і виходити на вулицю небезпечно, і дом вже розрушений. Нічого, саме необхідне. Ребенку вчитися, комп'ютер і такі речі теплі. Більше нічого ми не могли взяти. Ми благодарні. А це пані Христина. Жінка каже, у рідному місті ситуація напружена. Через постійні обстріли залишатися вдома не могла. Тому разом з родиною приїхала у безпечний регіон. Я взагалі з Торецька. Там нічого не залишилося, все згоріло. Що з собою привезли? Віші, животні, то що залишилося? Всього з евакуаційного потягу зійшли 45 осіб. Більша частина – діти та люди з обмеженими можливостями. Це вже шоста черга людей, які прибувають з Донецької області. Прибувають за рішенням координаційного штабу під керівництвом віце-прем'єра України. Було прийнято рішення перемістити людей з Донецької області в Закарпатську область. Значить, прибуває порядка 45 чоловік, із них 20 дітей прибувають сюди. Ми підготували місця в Рахівському і в Хуському районі. Там підготовлені нормальні місця для їхнього проживання. Відповідно, є групи соціальних служб, психологи, які будуть працювати з даними людьми, щоб вони нормально пройшли курс адаптації і нормально обустроїли в своїх місцях. Дякуємо громадам, які забезпечать їм сьогодні гарячі обіди, допоможуть з продуктами, забезпечують з завтрашнього дня, починаючи прихід всіх необхідних служб, сімейного лікаря, соціальних служб, які повинні облікувати людей, забезпечити надання їм всіх послуг. Школа, дитячий садочок, державні допомоги, все, що належить цим людям, буде забезпечено. Зустрічають евакуйованих українців, представники влади, волонтерські організації, надзвичайники, бригада швидкої допомоги. Допомагають з речима та надають необхідну підтримку. Звичайно ж, ми, рятувальники, тож не можемо залишатись осторонь людської біди. Зустрічаємо, допомагаємо з речами. Якщо є маломобільні групи населення, то допомагаємо їм. Наші психологи працюють з дітьми або з людьми похилого віку, адже саме вони є вразливою групою населення, які зазвичай переживають. Для них цей переїзд є найбільш травматичним. Гуманітарна місія «Проліска» на сьогодні буде відвозити евакуйованих до місця проживання, місць тимчасового проживання ВПО. Це в Закарпатській області. Будемо вести 9 осіб, це 3 сім'ї, з них 3 діток будуть. Співпрацюємо з Закарпатською ОДА, за що їм також дуже вдячні. Розселяти будемо за допомогою співпраці з Закарпатською ОДА в селищі Зденєво. Це буде місце тимчасового проживання ВПО. Подбали й про комфортне та безпечне переміщення евакуйованих до центрів компактного проживання. Розмістять українців у Жданіївській громаді.